Бамбіна – це досить незвичайна кішка з коротесенькими лапками і довгим тілом, що нагадує сосиску. Назва породи у перекладі з італійської мови означає «малюк» чи «дитя». Бамбіна – надзвичайно розумні і комунікабельні кіцькі. Вони з дитинства прив'язуються до свого власника, слідують за ним і обдаровують його відданістю, ніжністю і любов'ю. Ці незвичайні приземкуваті кішки кмітливі і грайливі. У своїх забавах показують таку спритність і швидкість, якої ніяк не очікуєш від кішки-куценішки. Гострий розум і кмітливість у поєднанні з бажанням привертати увагу спонукають бамбіна на всілякі витівки. Ці тваринки цілком виправдовують свою назву, залишаючись активними, веселими і безпосередніми, як діти довгі роки.